Чи читали ви в дитинстві казку «Снігова королева» Ганса Християна Андерсена? А пам'ятаєте, як Герда молиться молитвою «Отче наш» або як бабуся в кінці казки голосно читала Євангелія? Ось чому важливо читати оригінал. І як приємно, що сьогодні в Україні є переклад цієї казки саме з оригіналу. Бо, наприклад, у радянському мультфільмі «Снігова королева» 57-го року викинуті усі релігійні сюжети. Сила молитов, різдвяний псалом як головна сюжетна лінія і, звичайно, євангельська цитата «Якщо не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне». Без релігійної лінії сама історія стає одновимірною і в багатьох моментах просто незрозумілою. В оригіналі Андерсена ми ж бачимо багато паралелей з біблійним сюжетом. Наприклад, автор пише, що жив собі один троль, злющий-призлющий, наче диявол. Саме він за казкою зробив таке дзеркало, у якому все добре і гарне зменшувало гідкішало, а все погане і негідне, навпаки, здавалося великим і прекрасним. До речі, які паралелі з нашим життям побачили у цьому? Пишіть у коментарях. Коли ж учні троля, себто диявола, бігли з ним по всіх усюдах, доки не залишилося жодної країни, жодної людини, яка хоча б раз у ньому не спотворилася, тоді тролеві учні захотіли полетіти на небо, щоб поглузувати з янголів і самого Бога. Далі ми читаємо про Кая та Герду, які не були рідними, але любили одне одного як брат і сестра, і які співають в саду: «О троянди цвіт, для Господнього дитяте квітне на весь світ». Кай, уражений уламком від дзеркала, хотів був проказати молитву, проте в голові крутилася тільки таблиця множення. Коли Герда вже наближалась до Кая, передові лави війська Снігової королеви, крижаний струмінь сніжинок, ринули на неї, а вона була без чобіт і рукавичок. І що вона почала робити, щоб не замерзнути та вижити? Шепотіти «Отче наш». Було так холодно, що кожен її віддих перетворювався на густий туман. Туман усе густішав, і ось з нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики. Доторкаючись до землі, вони перетворювалися на великих грізних ангелів. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. Коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояла ціле військо. Перед цим фінка не стала допомагати Герді напоєм, щоб зробити її сильніше, адже сказала, що сильніше, ніж вона є, вона її зробити не може, що сила в її дивовижно чистому дитячому серці. А Кай після крижаних поцілунків Снігової королеви нічого не відчував і все намагався зібрати з крижинок слово «вічність». Королева пообіцяла: «Якщо складеш це слово, то станеш сам собі пан, і я подарую тобі увесь світ і новенькі ковзани». Прям аналогія до Зміїного «і будете самі як боги, самі собі належати». І знову Герда, вже будучи у замку, проказує молитву, і буйні вітри раптом вляглися до її ніг. І кульмінація. Кай непорушний, холодний, тоді Герда заплакала, і її гарячі сльози впали йому на груди. Вони пронизали його до самого серця і розтопили крижану скалку крижаного дзеркала. Кай поглянув на Герду, і вона заспівала йому про троянди. Кай раптом заридав. Він ридав так довго і сильно, що скалка дзеркала витекла йому з ока зі сльозами. Тоді він упізнав Герду і радісно вигукнув: «Гердо, люба моя Гердо, де ж ти так довго була? І де був я сам?» Це казка падіння та відновлення, покидання та повернення, смерті, бо все людське, духовне, моральне в хлопчикові померло із потраплянням уламка дзеркала і зцілення. Зцілення силою любові, силою молитов і силою Христа. А чи бачили ви ці сенси при прочитанні казки раніше? Діліться в коментарях, що найбільше вас дивувало та торкнулось. Різдво – це час молитви та любові. Це час, коли гарячі сльози здатні розтопити навіть найбільш крижане серце.